На засіданні виконкому Мукачівської міської ради прийняли низку важливих рішень. Мова про виділення коштів для військових, облаштування укриттів, розширення програми безоплатного харчування для дітей тощо. Нині забезпечення бійців – питання номер один, тому з колегами проголосували за спрямування 1 мільйон гривень для виконання мобілізаційних заходів. Водночас додатково виділили понад 812 тисяч гривень на ремонт укриття у ЗОШ перших-третіх ступенів. Номер 2, оскільки діти мають навчатися в безпечних умовах. До того ж, внесли зміни до програми безоплатного харчування дітей, батьки яких є учасниками бойових дій та мають посвідчення. Програма діє, проте додаємо до цього переліку і тих, чиї мама або тато є УБД, проте мають не посвідчення, а тільки довідку, підтвердження. Продовжуємо процес декомунізації та дерусифікації в громаді. Групу могил радянських воїнів і партизанів з центральної площі міста перепоховають на території центрального кладовища. Разом працюємо над покращенням умов проживання у місті, посилюємо сектору безпеки, оптимізацію та активізацію важливих процесів. Дякую колегам за чітку позицію, а населенню громади за відповідальність і сплату податків, що й дозволяє нам приймати відповідальні рішення, інформує населення громади на своїй сторінці у Фейсбуці секретар Мукачівської міської ради Олександр Горячкун.